до звільнення наших територій, включно з Кримом, повний розрив будь-яких стосунків, в тому числі і дипломатичних, тобто спілкування через посередників. Як тоді грузинська війна 2008 року. Вони розірвали дипломатичні стосунки, там, через Швейцарію, здається, спілкувалися. Я думаю, що саме так і тут треба було би робити. Аргументи, що там більше 2 мільйонів українців на заробітках, має якусь? Аргумент те, що у нас пацани в окопах кожного дня гинуть, я думаю, переважає будь-яку вагу про всяких там заробітчан. Мене це взагалі бісить. Якщо б хоч трошечки у тої людини була якась національна гордість, вона б ніколи туди не поїхала. Я не знаю, але от я їду там, по своєму Кам'янському, дивлюсь оголошення про роботу. Слюсаря, там, зварювальники, інженери по такому напрямку, по такому, скрізь. Скрізь. Я розумію, що зарплати там не задовільняють там якісь і так далі, але ну, якщо ти маєш хоч трошки національної гордості, то ти лишишся або тут, або вже ну, їдь на захід, в Польщу їдь, ну, з ними не воюємо хоча б. А пертися туди, ну це колаборація називається, і найбільше б їх назад і не пускав. Хай собі там заробляють.